Школу у цьому селі побудували наприкінці 80-х років. До повномасштабного вторгнення тут навчались діти Шевченківської громади, а крім того, із наближених населених пунктів Херсонщини, розповідає голова громади Олег Пилипенко. Із березня 2022 року заклад освіти почали руйнувати регулярні обстріли з боку російських військ. Нині будівля небезпечна для місцевих, говорить посадовець. Дуже важливо провести максимально швидко цей демонтаж, для того, щоб не наражати людей на небезпеку. Ви бачите позаду нас обвал цієї бетонної плити, це буквально нещодавно. Тобто ще рік назад вона була на тому місці, де вона була спочатку. Учасник російсько-української війни Юрій комісований із Збройних сил після поранення. Нині чоловік допомагає розбирати зруйновані будівлі на Миколаївщині. Говорить, трапляються вибухонебезпечні предмети. Тут теж розмінірували вчора дві міни в цьому місці, де ми стоїмо. Тож, благо, піротехніки приїхали, то спрацювали. Страх завжди є, але треба відбудовувати. Страшно було там, на передку. А тут уже не так страшно. Демобілізований в травні 2023 року Олександр розповідає, раніше в своїй роботі стикався із будівництвом та реконструкціями, але особисто ніколи не брав участь у демонтажі будівель. Розбираємо будівельне сміття, окремо пластик, окремо азбест, окремо метал, і потім його сюди вивозимо. Бачимо, що несе з собою русський мір. До початку робіт по розбору завалів територію і будівлі перевіряють піротехніки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області. Виявлено багато залишків реактивних снарядів та ракет. Також було виявлено нерозірвані некровані авіаційні ракети, які було знищено нами тут шляхом контрольованого підриву на місці виявлення. До робіт залучено 11 ветеранів Збройних сил України. Вони свій вклад вносили при захисті батьківщини, але так трапилось, потім в іншим причинам були комісовані, і наразі вони допомагають відбудові власних громад і власної країни. Фінансує проєкт компанія Mission East. Вартість демонтажу цієї школи – близько 6 мільйонів гривень, говорить проєктна менеджерка Нелі Яровенко. Великий плюс для нашої країни, тому що донори дають гроші, і тим самим ми зможемо вже підготовлювати об'єкти, землю під забудівлю нових споруд. Максимально ми зможемо зробити демонтаж за кошти грантові, а вже за кошти наші будемо відстроювати нашу область. До 90% демонтованих матеріалів з будівлі можна використовувати повторно, говорить проєктний менеджер компанії «Нео Еко Україна» Артем Сумара. Для цього при розборі завалів всі матеріали сортують. Для прикладу, можна подрібнити цеглину і використовувати її як підсипку для дорог. Бетон можна використовувати, але в залежності від якості і надалі після лабораторних аналізів використовувати у виробництві нового бетону. Після демонтажу будівлі школи всі матеріали залишатимуться у громаді. Вони будуть відсортовані, і матеріали, які мають відповідну якість, і якщо вони потрібні місцеві можуть прийти, повідомити, там сказати, що нам потрібно використати у власних цілях. Це не питання, люди можуть прийти і просто взяти і використовувати. Це не обмежується якимось обсягом. Наразі проєктом передбачено демонтаж трьох зруйнованих будівель шкіл на Миколаївщині. Валентина Гурова, Суспільне, новини, Миколаївщина.